Дубенській поліції вдалося затримати жителя Львівщини, який скоїв 5 крадіжок у Дубно та 2 в Радивилові взимку цього року. Про це повідомляє головне управління поліції Рівненщини. Крадієм виявився 27-річний житель Бродівського району. Тепер хлопцю світить до 6 років позбавлення волі, а доки він перебуває під домашнім арештом. Нагадаємо, що 2 повідомлення про крадіжки майна із будинків із різницею у 3 дні отримали дубенські поліцейські у лютому цього року. Поєднувало ці крадіжки те, що обидва злочини відбувалися в один і той же спосіб, а саме шляхом віджиму пластикових вікон. За 2 місяці до правоохоронців знову надійшло 3 повідомлення про схожі кримінальні правопорушення. Згодом ще 2 було зареєстровано у Радивилові. Із помешкань жителів Рівненщини зникали не лише гроші, але й цінні речі, побудова техніка. Завдяки слідчим діям оперативникам вдалося встановити особу підозрюваного. Дочекавшись рішення суду, в помешканні злочинця правоохоронці провели обшук. Там у нього вилучили телевізори, велосипеди, електроінструменти та побутову техніку. Як з'ясували правоохоронці, усі крадіжки він скоював уночі і діставався додому із поцупленими грішми та майном на електропоїзді. 27-річному чоловікові, який зізнався у скоєнні цих злочинів, повідомлено про підозру. З'ясувалося також, що він раніше судимий за незаконне заволодіння транспортним засобом та майнові злочини. І нині він перебував на іспитовому терміні.